Є знижки до Дня Незалежності на Корвалмент. 10% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Лінекс Форте. 15% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Дівчата, давайте пригадаємо, як до нас з'явився Назар Яремчук в Смирічці. А я весь час був там, я просто народився під Смирічкою. Яремчук – незрівнянний світ краси. Документальна біографічна драма. Вона показує історію першої української поп-зірки Назарія Яремчука. Ідейниця та продюсерка стрічки – донька артиста. Теж виконавиця Марія Яремчук. Ідея створити такий проект з'явилася ще в 2021 році і мала бути це все приурочене до 70-ліття Назарія Яремчука. Спершу з'явилася ідея насправді записати просто альбом переспівів татових пісень вустами актуальних талановитих артистів, щоб реінкарнувати весь цей доробок в медіа і дати йому якесь нове дихання. А потім захотілося зняти відео. А ще Марія Яремчук надала листи та особистий щоденник співака, розповідає продюсер документального фільму Максим Сердюк. Ми використали щоденники, його особисті, які раніше ніде не були опубліковані. І в цих всіх історіях дуже багато приділено уваги саме Карпатам і як вони його підсилювали. І яке визначну частину вони грали в його житті. Ну, і, в принципі, всієї тодішньої буковинської цієї культурної спільноти. Це були глибокі думки, переживання важливих подій в його житті. Там смерті Володимира Васюка, чи там сприйняття радянською системою їхньої музики. І його просто особисті якісь історії, там, як до нього намагалися залицятися, наприклад, фанатки, а він розповідав про те, що він не може цього робити. Все ж таки його серце, душа повністю з його родиною. До слова, звучання уривків з щоденника створено за допомогою штучного інтелекту, максимально наближене до реального голосу Назарія. З будинку Назарія Яремчука команда отримала коробки з десятками світлин, великих фотоальбомів, відеокасети, плакати. Оцифрували все, аби глядач на великому екрані зміг побачити матеріали у хорошій якості. Також своїми спогадами про першу українську поп-зірку для стрічки поділилися ті, хто працював з Назарієм Назаровичем, а ще учасники «Біасми річка». Я досліджувала Назарія Яремчука і відкрила його для себе з якихось нових сторін, що для мене надзвичайно цінно. Тому для мене це не просто продюсерська робота, це про зв'язок з корінням. Творці фільму додають, у процесі роботи зрозуміли, життя Назарія Яремчука тісно переплітається з важливими для України подіями. Це було і створення оцієї сцени української музичної, тому і він перша українська поп-зірка. І в Чорнобиль, коли відбулася аварія на Чорнобиль, де він одразу їхав і виступав там. І якісь внутрішні історії з СРСР та тоталітарним режимом. І утворення взагалі України як незалежної держави. Перший фестиваль «Червона рута». До виходу фільму Марія Яремчук презентувала разом з командою музичний альбом, де українські виконавці переспівали хіти Назарія Яремчука. До нього увійшли 11 треків, зокрема за участі Джамали, Піано Боя, Дантеса, гурту «Казка». Хотілося основною такою ключовою задачею було реінкарнувати цей музичний доробок, музику 70-х, 80-х в медіа, актуалізувати все це для всю цю музику для молодого покоління. Нагадаємо, документальна драма «Яремчук. Незрівнянний світ краси» вже на великих екранах.